Новорічні різдвяні свята минають, а отже ми повертаємося до звичного життя із його позитивними та негативними новинами. Розповім про всі. З вами я, Юлія Кравченко, журналістка-інформатор. В Україні вже прогнозують черговий спалах захворюваності на коронавірус. А в нашій лікарні і без того немало пацієнтів із цією хворобою. Станом на 12 січня у лікарні Переяслава перебували 62 пацієнти з підтвердженим COVID-19. Це на 16 більше, ніж тиждень тому. За останні 7 днів у нашій лікарні від коронавірусу померли 6 людей. Більше ніхто з пацієнтів цього року не помирав. А із 6 січня в Україні дозволили вводити бустерну дозу усім вакцинованим віком від 18 років. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко наголосив, що це має посилити ефективність вакцини та дати кращий захист від нового штаму коронавірусу Омікрон. Бажано провести третє щеплення в період із 6 до 9 місяців після другого. Для бустерної дози перевагу надаватимуть мРНК-вакцина Moderna або Pfizer. Тим, хто отримав перші два щеплення вакциною CoronaVac, рекомендують вводити бустерну дозу вакциною Pfizer. Після введення бустерної дози можна буде отримати новий COVID-сертифікат, який діятиме 270 діб з дати її введення. Згенерувати його можна буде в Дії, орієнтовно наприкінці січня. До того часу буде чинним сертифікат за попередню повну вакцинацію. На початку року трапилася курйозна, однак від цього не менш трагічна подія. 4 січня вночі у Циблях на вулиці Гагаріна загорілася господарча будівля. Там виявили тіло чоловіка. Однак 5 січня поліції повідомили, що чоловіка, тіло якого, мовляв, знайшли в пожежі, бачили живим. Він їхав в центрі села велосипедом. Згодом працівники поліції встановили, що згоріла інша людина – чоловік 1964 року народження, який також проживав у Циблях. Попередньо встановлювали померлого за одягом, який був схожий і на одяг того, на котрого спершу подумали. Будівля, в якій виявили тіло, не придатна для проживання. Там часто проводили вільний час чоловіки. 11 січня ввечері на автошляху Бориспіль-Дніпро біля села Мирне сталося ДТП. За попередніми даними, 34-річний місцевий водій КАМАЗ не надав перевагу в русі легковику Volkswagen Passat під керуванням 36-річного переяславця. Внаслідок цього сталося зіткнення. Водій Volkswagen Passat від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. За цим фактом працівники слідчого управління поліції Київщини відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Початок року – це привід підбити підсумки попереднього. Ми цим і займалися протягом тижня. Спочатку пригадали все, що у 2021 році обіцяв міський голова В'ячеслав Саулко, і порівняли це з реальними діями. Звичайно ж, дещо просто нереально зробити за один рік, і ми це чудово розуміємо. Проте певні справи очільник громади обіцяв завершити якнайшвидше, та чомусь не встиг. Так, будемо сподіватися, що просто не встиг. 22 жовтня Саулко сказав, що звернувся до Кабінету міністрів про термінове виділення коштів для ліквідації аварійних наслідків у дзвіниці Вознесенського собору. На це отримали звістку про виділення 6 мільйонів гривень для цих робіт. Цитую його. «Є умова, що ми повинні їх використати до кінця року. Як тільки гроші надійдуть, наше ВКГ зможе провести ці роботи. Будемо дивитися, що можна встигнути. На мою думку, можна провести зміцнення фундаменту, зробити вікна, можливо, навіть розпочати відновлення куполів та маківки». Кінець цитати. Зрештою, зовнішній вигляд дзвіниці та собору досі не змінився на краще. Фінансовий аудит структурних підрозділів міської ради В'ячеслав Саулко декларував як одне із пріоритетних завдань. У січні він сказав, що домовився з державною компанією, яка має провести аудит у другому кварталі року, тобто навесні. Однак про його проведення у міській раді не повідомили досі. Також міський голова запланував співпрацю з Європейським банком розвитку, який мав би профінансувати кілька масштабних проєктів у Переяславі. Йдеться про безпечне місто, реконструкцію стадіону Валерія Лобановського, лікарні або центральної площі. Чи хоча б
за один із цих проєктів взявся Банк розвитку, мало стати відомо до кінця 2021 року. Однак, як мовиться, віз і нині там. Торік у Переяславі суттєво розчистили береги Альти. І попри критику, це все-таки досягнення. Але з-поміж планів було ще й поглиблення дна та певне розширення річки. Основні роботи щодо набережної ми плануємо закінчити до осені. А вже навесні розглядатимемо проєктну документацію, говорив у середині літа Саулко. Тобто роботи так чомусь і не взялися. А ось ще одна обіцянка Саулка, яку він дав у березні, цитую. Перше, що ми почнемо робити – реконструкція будівлі мерії на центральній площі, щоб ми на осінь могли туди перебратися. Його потрібно зробити раз і назавжди. Це покрівля, стіни, фундамент укріпити, повністю поміняти всередині всі вікна, двері. Це немалі кошти, але це потрібно буде зробити. Паралельно, буквально тільки сніг зійде, ми повинні зробити реконструкцію цієї площі. Кінець цитати. Насправді ж міська рада досі розміщується в старому приміщенні, а реконструкція центральної площі не зрушила з місця. Але нічого приховувати, були у 2021-му і виконані В'ячеславом Саулком обіцянки. Наприклад, як він і говорив, повністю розчистили територію колишнього військового містечка. У місті почалися капітальні ремонти головних тротуарів та багатьох доріг. Та й взагалі поки що не все так страшно, як комусь може здатися. Один рік – замалий термін, щоб робити великі висновки. А ще інформатор разом зі своїми читачами визначає найвпливовішу людину 2021 року. Ми відібрали 30 людей, які торік, на нашу думку, залишили найвиразніший слід у житті Переяславської громади. Розділили їх випадковим чином на три десятки, а переможець із кожної вже пройде до фіналу. У першій десятці найвпливовішим, на думку підписників нашого телеграм-каналу, став підприємець Борис Аврамович, який набрав 27% голосів. Випередив він найближчих переслідувачів – підприємця Олександра Петруню та депутата Київської облради Тараса Костіна. У другій десятці наразі триває голосування. Лідирували станом на вчора Олександр Пироговський та Микола Богатир. А завершимо все ж дуже позитивно. Адже для багатьох ще триває святковий період. На центральній площі Переяслава вчора відзначали щедрий вечір. Ми бачили, як це було. У щедрий вечір у Переяславі влаштували фестиваль «Різдвяна зоря». Він почався о 16:00 на центральній площі міста. Виступали вокальні колективи нашої громади. Це супроводжувалося театралізованим дійством, що розповідало про давні традиції щедрого вечора в Україні. Всього можна було почути 8 колективів – «Мальви», «Вербиченька», «Дует Фреш» та інші. Вони співали традиційні колядки та щедрівки. В цей день ми завжди чекаємо щедрівників, які приходять в сім'ї, в родини і зичуть всім нам тільки добра і тільки злагоди кожній сім'ї, кожній родині. Тому я сьогодні, шановні дорогі мої, напередодні цього святого прекрасного щедрого вечора хочу вам усім побажати невичерпної енергії, великого здоров'я, щоб меланка, яка приходить в кожну сім'ю, яка водить ці кози, вінчувала тільки добро кожну сім'ю і кожну родину. Я вам дарую зеренця жита, хай вродить нива життям повита, нікого хліба хай не бракує, нехай достаток завжди гостює. Я вам дарую зерно гречане. Щедрий Петрик, дайте повинні, душами пироги здоровенькі. Дякуємо, що і в новому році залишаєтесь з інформатором. Ми надалі будемо виправдовувати вашу довіру. Читайте найсвіжіші новини на нашому сайті. А вже за тиждень ми знову зустрінемося з вами, щоб пригадати найцікавіше. А у нас тут є суперклей, знаєш? Ще раз. Да що за та просто віз. Ще раз. Ще раз. Та давай, все, ні, не надо, я все одно його не прочитаю за один раз. Давай далі.